Друзі, що точно не варто прогавити, це нашу наступну розмову, тому що в День книги та авторського права ми, звичайно, у студії «Файного ранку» говоримо про свіженькі книги. І ми маємо чудову нагоду зараз поспілкуватися з чудовою перекладачкою, молодою, амбітною Юлією Костюк, яка вже завітала до нас у студію. Юлю, доброго ранку. Доброго ранку, Юлі. Ми сьогодні будемо спілкуватися про твою найсвіжішу твою роботу. Зазвичай вже зараз мені дуже приємно, коли вже зазначають про те, що не просто перекладачі десь це буде в закамарках, а вже автор перекладу. Це дійсно вже рівноцінно стосується, як і автор твору. І насправді завдяки перекладачам в Україні зараз просто за останні 5 років відчувається великий бум на перекладні книжки. Ми отримали змогу прочитати ті книжки, найкращі книжки, які зараз виходять у світі. Видаються шедеври світової літератури, які не були до цього перекладені. І ти вже переклала вже на свій юний вік, вже досить таки маєш гарний такий гарну бібліографію стосовно твоїх перекладів. Ти переклала Девіда Ніколза «Ми» і «Таємне життя розуму». Знову ж таки, «Два кроки назустріч», книжка про шлях Каміно де Сантьяго, шлях Святого Якова. Розкажи про цю роботу більш детальніше. Каже, що вона, я її ще не читав, але каже, що вона дуже романтична, окрім того, що вона розповідає про шлях Святого Якова. Ну, можливо, вона дійсно романтична, особливо, якщо судити з обкладинки. Насправді, коли я побачила обкладинку, я була трохи здивована, тому що ну, там все не настільки рожево і не настільки яскраво. Тому що, насправді, дорога Святого Якова – це дуже непросте випробування для людей. Але, насправді, книжка дуже весела. І з нею тому було дуже класно працювати. От її видавництво купило права на неї практично після виходу, тому що вона вийшла тільки в 17-му році, десь наприкінці. І от вона вже вийшла українською. І це надзвичайно цікаво, тому що я її обрала, тому що там йдеться якраз про мандри. Я дуже люблю перекладати книжки, в яких люди кудись мандрують. От, і тому я майже не вагаючись її взяла. І вона розповідає про двох зовсім різних людей. Головну героїню звуть Зої, а головного героя – Мартін. До речі, його звати Мартін Іден. Мартін Іден. Так, така алюзія на Джека Лондона. От, і вони починають цю дорогу зовсім з різних причин. Зої взагалі робить це спонтанне рішення, тому що вона приїжджає до подруги, до університетської подруги у Францію, сама Зої з Америки. І вона раптом вирішує, що їй потрібно пройти цю дорогу. Бо насправді в неї в житті відбулися дуже такі кардинальні зміни, помер її чоловік, і вона досі не оговталася від цього, і вона вирішує пройти цю дорогу. А Мартін, він такий більш прагматичний чоловік, і він вирішує протестувати на Каміно свій винахід. Він винайшов візок для тих людей, які не можуть йти з рюкзаками, тому що це важко і для спини, і важко для колін. І він винайшов цей візок і намагається протестувати цю розробку, паралельно веде блог для того, щоб прорекламувати його. І це дуже цікаво, як такі різні люди між собою стикаються і комунікують. Загалом мені, людині, яка не має до перекладацтва ніякого стосунку, цікаво, як довго ти працювала саме над цією книгою і що було найскладніше під час роботи? Я працювала над нею приблизно 3 місяці. Ну, це була не така робота, що кожен день там по 6 годин. Це було трохи легше. З перервами таке? Так, з перервами. Ну, бо тому що, коли ти фрілансер, то ти собі можеш зробити вихідний посеред тижня, а потім кілька тижнів просто сидіти і клацати. От, але найважче, напевне, це завжди дається якась така річ, яку тяжко передати українською, наприклад, гра слів. В книзі є епізодичний герой, якого звати Ед Вокер. Тобто англійською його прізвище – це на зразок людина, яка йде. І там це він сам обігрує своє ім'я в каламбурі, коли каже, що ще кілька кілометрів і я буду Дед Вокер, тобто я буду мертвий. От, і українською я спочатку думала, що це якось нереально перекласти, тому що, я покинула це місце на деякий час, але поверталася до нього думками, і зрештою я це переклала як Руперт, тому що до нього можна додати «ти» і виходить Труперт, от, а прізвище я переклала як Попер, типу як Попер.
Можливо, не так влучно, як Едвокер, ну, але це було непросто і... Ну, це дійсно проявляється творчість в такому випадку, аби таким чином і наблизити українського читача до суті саме цього, що хотів передати автор. А ми вже так говоримо, знаєш, і про авторське право, і про загалом День книги сьогодні. Як загалом стоїть перекладачам? У нас було у файному ранку дуже багато авторів, але дуже мало саме перекладачів книг, яких взагалі насправді в Тернополі не так вже і багато, в плані, які от працюють на всеукраїнський рівень. Я знаю, що ти взагалі з чеською починала, та? Свій шлях. Як загалом стати перекладачем, окрім того, що закінчити ін'яз в Тернополі? Ну, то я й не закінчувала. Ти не закінчувала? Ні. Я закінчувала філологічний факультет, просто в мене була англійська як додаткова спеціальність. Ну, власне, стати перекладачем, більшість людей, які говорять про це, говорять, що головне – це практика. Тобто, на початку мені дуже здавалося, що мені не вистачає якихось таких знань глибоких, якоїсь теорії, я намагалася щось трохи читати. Але згодом, я відвідувала дуже класні, до речі, лекції у мистецькому арсеналі, який він раз на рік приблизно проводить для перекладачів. Це надзвичайно цікаво, тому що там і практики, і теоретики. Можна дуже багато цікавого дізнатись. От, а взагалі, щоб стати перекладачем, треба просто почати перекладати і робити це довго і наполегливо. Тобто це таке ремісництво. Так, це дуже ремісництво, особливо коли ти перекладаєш прозу. Можливо, коли ти перекладаєш поезію, це так більше творчість, тому що там зовсім інша специфіка. От, але з прозою так, це ремісництво. Ну і відповідно треба багато читати українською, тому що перекладач має краще знати ту мову, на яку він перекладає. Це такий загальний принцип. Тому твоє поєднання англійською з українською на філологічному факультеті якраз гарно співіснувало між собою. Можливо. Зрештою, я думаю, для того, аби глядачі, зокрема ми, мали таке повноцінне уявлення про цю книгу, про сюжет ми трішечки вже знаємо. Розкажи трішки про саме автора цієї книги. Звідки він, хто він? Власне, у цієї книги два автори, і мені вперше довелось таке перекладати. Власне, автор і авторка, вони подружня пара. Автора звуть Крем Сімсіон, а його дружину Енн Буйст. От, і вони подружня пара, яка пройшла цей шлях ще в 2011 році, якщо я не помиляюсь. Але і вони з Австралії. От, і Грем Сімсіон, він більше відомий як письменник, у нього було два бестселери до цієї книги. А його дружина, вона практикуючий психолог, вона багато працює з жінками. Якраз сьогодні день психолога, все дуже гарно поєднується. От, і тому вони писали, по суті, вони обговорили сюжет в загальних лініях, але Грем Сімсіон писав за Мартіна, а його дружина писала за Зої. І, по суті, книжка так і те, що всі непарні розділи – це Зої, а всі парні розділи – це Мартін. Ага, тобто вони принаймні поділили між собою, що ти не розбираєш, там, де речення написала жінка, а де чоловік. Так, там все. І, по суті, це відчутно, тому що в них дуже різна манера, дуже різні герої. І, насправді, в процесі перекладу в тебе виникають якісь певні симпатії до когось, антипатії до когось. От Мартін мені подобався набагато більше. На чим працюєш зараз наступним? Я знаю, що книжка вже вийшла, то, напевно, ти її переклала вже десь так півроку тому, якщо не більше, правда? Ну, по суті, майже рік. О, тим паче. Зараз на чим працюєш? Я знаю, що ти завжди просто... завжди, коли закінчила одну, то ти вже в активній фазі на декілька інших. Можеш відкрити карту. Ну, за цей час, що пройшов, я вже одну книжку встигла перекласти, а зараз я працюю над книгою про підлітків. І це так само зовсім новий досвід, тому що таку підліткову дитячу літературу мені не доводилось перекладати. В мене якось так виходило, що і в «Ми», і в «Два кроки на зустріч» це такі герої 40+. Але це також дуже цікаво. Це новий досвід, зрештою. Так.
Ну і це, ну, вже якщо вирвати твої фрази з контексту, ти сказала, що ти працюєш фрілансером. От навіть якщо нас дивляться там глядачі, і вони захотіли бути прикладачем. Фінансово можна, наприклад, працювати фрілансером в Україні, бути прикладачем повноцінно, аби от, ну не знаю, не ходити з 8 до 16 на роботу. Тобто це достатньо ок для. Ну, це дуже залежить, тому що ціни на переклад дуже різняться. Напевне, якщо займатися тільки художнім перекладом і тільки, наприклад, з англійської, то цього швидше за все не вистачить. Тому що це, ну, така дуже поширена мова. Це такі перекладачі з якихось рідкісних мов, там, не знаю, з якихось древніх мов, так, то вони можуть собі таке дозволити. А є така організація перекладацька Translators in Action. Вони якраз намагаються об'єднати українських перекладачів і якось, щоб вони боролись за свої права. От, то вони проводили дослідження. Ну, не знаю, чи його можна назвати репрезентативним, там було щось до 100 опитаних. І вони дослідили, що більшість перекладачів художньої літератури, ну і нонфікшену, в принципі, книг, більшість перекладачів – це для них підробіток. Тому в них є якась ще окрема робота. Ну і взагалі, якщо брати, що сьогодні день книги і авторських прав, то я думаю, для перекладачів це актуальніше, це частинка про авторські права. Тому що, по суті, ну, авторські права – це така досить нова річ, якщо брати людську історію, тому що тільки в 1886-му зробили таке… Віктор Гюго в цьому відіграв велику роль, що з різних країн Європи письменники, перекладачі об'єдналися і зробили Бернську конвенцію, яка захищає авторські права, по суті, в різних країнах. До того автор міг тільки захистити права в своїй країні. От, і для перекладачів, ну тут важливо, можливо, навіть не так якесь законодавче регулювання, як якесь таке правило доброго тону. Бо, наприклад, у Польщі перекладачі так само об'єдналися, і вони створили типовий договір, за яким перекладач має працювати з видавництвом. І, звичайно, ніде не прописано, що видавництво мусить саме працювати за тим договором, але всі, ну, його дотримуються. Так, всі його дотримуються. Я думаю, що логічним завершенням нашої розмови про книгу буде те, що ти запросиш глядачів на презентацію. Запрошую вас всіх завтра о 18:30 у книгарню є. Два кроки на зустріч, будемо говорити про цю книжку. Ми тобі дякуємо, що ти до нас завітала. Вітаємо тебе з Днем книги, з Днем авторського права. Багато тобі авторських прав, які будуть тобі давати можливість перекладати, зокрема, класні і чудові для світу книжки. Спасибі, що завітала. Дякую.